За газ і його доставку з 1 січня сплачуємо окремо. Це для українців не новина. Утім, виникає багато питань, пов'язаних із тарифами. У Дніпрі за газ як товар кошти отримує розподільча компанія Дніпропетровська Газбут. А за доставку мешканці сплачують вже транспортному підприємству Дніпрогаз. Це підприємство щороку розраховує для кожного споживача фіксовану суму до сплати. Имеется объем газа, которое домовладение потребило в минувшем газовом году. Оно делится на 12 э, равных частей. И полученный объем умножается на действующий на данном этапе тариф на распределение природного газа. Утвержден тариф на распределение в размере 66 копеек за 1 кубометр без НДС. Этот тариф будет действовать с 1 января 2020 года по 30 июня 2020 года, с 1 июля 2020 года тариф на услуги по доставке природного газа для Днепрян для Дніпрогаз утвержден в розмірі 77 копійок за 1 кубометр. Нова система тарифу утворення дозволяє користувачам зекономити, так кажуть, у Дніпрогазі. Мовляв, до змін вартість доставки палива була вдвічі більшою. Якщо людина самостійно провела газові труби до свого помешкання, вона все одно має сплачувати за обслуговування та ремонти. Цих комунікацій, адже безпеку подальшого користування ними забезпечує транспортна компанія. За це мусять платити і ті, хто підключений до газопостачальної системи, але за різних причин не користується газом протягом останнього року. Для них Національна комісія з державного регулювання готує окремі умови оплати. Голосувати за них планують у березні. Если это газовая плита просто, то есть газ используется для пищеприготовления, объем газа, который будет э, браться для расчета стоимости услуг по доставке газа, будет составлять 39 кубов в год. Если газ используется для подогрева воды и пищеприготовления, то есть э, есть газовая плита и газовая колонка, объем будет составлять 126 кубов в год. Если газ используется комплексно, в том числе для отопления домовладений, то эта величина будет составлять 314 кубов газа в год.